хто підключився, не соромтеся ставити свої запитання. На них обов'язково дадуть відповідь після презентації. І все, ми починаємо. You can start. Okay. Dankeschön. Ja, hallo, herzlich willkommen. Mein Name ist Christian Erkenbrecher. Ich bin Leiter des International Office hier an der Hochschule Coburg. Доброго дня всім, вітаю вас на цьому онлайн-заході. Мене звуть Крістіан Еркенбрехер, і я є керівником Міжнародної служби Кобургського університету. Und ich werde mit Ihnen unsere kurze Präsentation durchgehen und mit Ihnen zusammen später unsere Webseite auch noch einmal ansehen. Da haben Sie dann die Übersicht über alle unsere Studienprogramme, über alle unsere Kurse. Я хочу зараз коротко представити вам свою презентацію. Потім ми з вами разом переглянемо веб-сторінку нашого університету, де ви матимете можливість познайомитися із нашими спеціальностями і дисциплінами. Okay. Ja, sehen Sie die zweite Folie jetzt? Ja. Ja. Okay, super. Genau, also unsere Historie. Wir kommen aus einer Schule für Architektur. Das war der ursprüngliche Grund, warum was hier unterrichtet wurde, also Architektur. Значить, наш навчальний заклад бере початок від школи архітектури. Це також є причиною тому, які дисципліни зараз викладаються. Im Jahr 1963 kamen dann andere ingenieurswissenschaftliche Fakultäten dazu, vor allem Maschinenbau. Und die anderen beiden Daten, 71 und 2008, sind nochmal Umfirmierungen, Umnennungen der Hochschule. У 1963 році перелік спеціальностей університету було розширено, було додано також економічно-інженерні науки, також машинобудівництво. І ще дві дати, наступні, які ви бачите на слайді, 71 рік і 2008 рік, це дати, коли університет просто перейменовували. Und wie Sie sehen werden, bieten wir inzwischen sehr viel mehr Kurse an als bloß zwei Studienprogramme. Aber dazu gleich mehr. І як ви зараз побачите, ми пропонуємо набагато більше спеціальностей, а не тільки дві спеціальності. Але про це все зараз буде. Okay, Coburg. Coburg befindet sich im Norden Bayerns, in einer Region, die Oberfranken heißt. Місто Кобург знаходиться на півночі федеральної землі Баварія в регіоні, яка називається Верхня Франконія. Im Süden von uns finden Sie die Stadt Lichtenfels, später Bamberg, und die nächstgrößere Stadt ist Nürnberg, die ist vielleicht mehr bekannt, 100 Kilometer südlich von uns. На південь від нас знаходяться такі, можливо, більш відомі міста, як місто Бамберг, та, мабуть, найбільше місто, яке відомо, це місто Нюрнберг, приблизно 100 кілометрів на південь від нас. Wir sind eine Hochschule für angewandte Wissenschaften. Das heißt, unsere Forschung und Lehre ist darauf ausgerichtet, direktes Wissen aus der Praxis, ja, zu vermitteln. Наш навчальний заклад є університетом прикладних наук, тобто основний фокус полягає у поєднанні практичних і теоретичних знань. Und wie Sie sehen auf der Folie, wir sind sehr eng mit der Wirtschaft verbunden, haben viele Industriekooperationen und sind sehr eng daran interessiert, mit den Unternehmen Sachen, Dinge zu entwickeln und zu forschen.
І як ви можете побачити із інформації на слайду, ми дуже тісно співпрацюємо з економічною, економічними підприємствами. У нас є багато налагоджено співробітництва з промисловими підприємствами. Тому ми робимо фокус на тісній співпраці з промисловістю і економікою. Wir haben ein breit gefächertes Fächerspektrum, sind sehr interdisziplinär ausgerichtet. Das heißt, die einzelnen Studiengänge sind sehr eng miteinander auch verbunden. Und alles läuft in einem von Respekt und Dialog und Kooperation geprägten Umfeld bei uns ab. У нас дуже багатий набір, спектр дисциплін, які ми пропонуємо. Більшість із них – це міждисциплінарні предмети, і, які дуже щільно пов'язані один з одним. І ми покладаємо фокус на діалог та спільну та співпрацю між студентами та викладачами. Nun ein paar Bilder unserer Campus-Einrichtungen. Декілька фотографій, щоб познайомити вас із нашим кампусом, тобто із студентським містечком. Das Bild ganz links ist unser Hauptcampus, auf dem sind 80% unserer Studierenden eigentlich beheimatet, also das sind auch 80% der Fächer, die wir haben. Der Campus Design, wie man sich denken kann, da ist die Designfakultät verortet mit 4 Studiengängen und ganz neu ist unser Projekt Creapolis. Будівля, яку ви бачите на фото ліворуч, це наш головний корпус, в якому знаходиться понад 8, навчається понад 80% студентів. Ви бачите такий цікавий дизайн цієї будівлі, тому можна загадатися, що тут розташований факультет дизайну, дизайнерський факультет. Окей. Zwei Standorte befinden sich nicht direkt in Coburg, sondern außerhalb Kronach, was ungefähr 30 Kilometer entfernt ist. Sehr schöne Altstadt auch, wie Sie sehen. Und Lichtenfels, circa 15 Kilometer entfernt. Два невеликих містечка, представлені на слайді фото. Це місто Кронах, яке розташоване приблизно на відстані 30 кілометрів від Кобургу. Дуже гарне старе місто. І місто Ліхтенфельс, приблизно 15 кілометрів від Кобургу. Nur ganz kurz ein paar statistische Zahlen, ein paar Daten für Sie. Дуже коротко, декілька статистичних даних для вас і цифр. Wir haben ungefähr 5000 Studierende, wie Sie sehen, und sind damit eine mittelgroße Hochschule für angewandte Wissenschaften. Як ви бачите, ми маємо близько 5000 студентів, і таким чином наш навчальний заклад є такого середнього розміру. Was für Sie da noch interessant wird im Rahmen der Präsentation sind die verschiedenen Fakultäten, die unsere Studienprogramme anbieten. Що для вас буде цікаво, це саме різні факультети, які пропонують різні навчальні програми. Zur nächsten Folie. Nur ganz kurz für Sie, damit Sie die Größenordnung auch verstehen. Also wir haben über 500 Mitarbeitende, wovon ich einer bin, und 125 Professoren. Ще дуже коротко деякі цифри для того, щоб ви розуміли приблизний масштаб, розмір нашого навчального закладу. Як ви бачите, у нас 537 співробітників, до яких я також належу, і з них 125 викладачів. Was bei uns an der Hochschule sehr interessant ist, ist die Aufteilung
von Professoren zu Studierenden. Wir haben eine sehr gute Betreuungsquote, sehr viele Akademiker, nicht wie bei einer großen Universität, wo sie dann sehr, sehr wenige Professoren haben im Vergleich zu der Studierendenzahl. Das heißt, wir haben eine gute individuelle Betreuung hier bei uns. Що цікавого, особливість нашого університету полягає в тому, що у нас дуже хороше відношення кількості професорів, кількості професорського викладацького складу до кількості студентів. Тобто у нас наші професори мають можливість досить індивідуально проводити кураторство студентами. Це не так, як у великих університетах, де на одного професора декілька студентів. Und dazu fast 300 Mitarbeitende, die sich um ihr Wohlbefinden hier bei uns kümmern, Serviceeinrichtungen jeglicher Art. До того ж, в університеті працюють близько 300 співробітників, які не належать до професорсько-викладацького складу, але які опікуються тим, щоб студенти себе відчували комфортно. Ich sehe, da ist eine Frage im Chat. Я бачу, хтось питання поставив. Ich glaube, beantworten wir die Fragen vielleicht am Ende. Okay. Шановні учасники, ми будемо відповідати на питання після завершення презентації. Домовилися? Але ви поки їх пишіть. Okay, nun kommen wir zu unseren verschiedenen Disziplinen, die wir anbieten. Wie schon gesagt, Тепер ми перейдемо до розгляду різних дисциплін, які ми пропонуємо. Hauptsächlich sind es vier Einrichtungen. Unser Campus Design, wie schon erwähnt. Dann sind wir, der andere Bereich ist im MINT-Bereich, also Ingenieurwissenschaften, Naturwissenschaften und Informatik, soziale Arbeit und Gesundheit und Wirtschaft. Zusammen mit Versicherungswissenschaft, weil wir hier vor Ort in Coburg einen der größten Automobilversicherer in Deutschland haben. Основні стовпи, так би мовити, нашого університету – це чотири основні факультети. Це факультет будівництва та дизайну. Наступний факультет – це інженерні науки, природні науки та інформаційні технології. Факультет соціальних дисциплін та охорони здоров'я – та економічний факультет, в якому також представлений сектор страхування, галузь страхування. Справа в тому, що в Кобурзі знаходиться страхувальна компанія, одна із найбільших страхувальних компаній, яка страхує автомобілі. Unser fünfter Bereich beschäftigt sich mit interdisziplinärer Herangehensweise und bietet ein Masterprogramm, das heißt Zukunftsdesign. Наступний п'ятий факультет пропонує у нас різні міждисциплінарні науки, і він представлений магістерською програмою, так звана майбутній дизайн або дизайн майбутнього. Wobei hier Design nicht auf das Design von Produkten ausgelegt ist, sondern natürlich auf die Lösung von Problemen. Und das Fach studieren Studierende aus ganz verschiedenen Bereichen. Da haben wir Ingenieure drin, Wirtschaftler oder tatsächlich komplett Quereinsteiger aus dem sozialen Bereich. Ganz verschiedene Themen. Слово Design, тобто утворення, створення майбутнього. Дизайн тут означає не саме дизайн споруд або будівель, а тобто створення придатного майбутнього. Тобто на цьому факультеті навчаються і інженери, і економісти, і також є ті, хто вивчають соціальні науки. Okay. Und Sie sehen, in Coburg scheint so sehr die Sonne, dass ich jetzt erstmal kurz das Fenster zumachen muss.
Ви бачите, у Коборзі дуже гарне сонце, тому я швиденько закрию вікно. Okay, genau. So, zur nächsten Folie. Так, до наступного слайду переходимо. Genau, also Sie sehen, wir haben 25 Bachelor-Degree-Kurse und sogar 20 Master-Degree-Kurse. Як ви бачите на слайді, у нас 25 бакалаврських програм та 20 магістерських програм. Es ist so, dass unsere Bachelor-Programme überwiegend auf Deutsch unterrichtet werden. Bei den Master-Programmen haben wir 2, die komplett auf Englisch unterrichtet werden. Наші бакалаврські програми викладання відбувається виключно на німецькій мові. Що стосується магістерських програм, у нас є 2, де викладання проводиться англійською мовою. Und manche unserer Studiengänge laufen in Kooperation mit anderen Hochschulen ab. Sie sehen hier einmal die Universität Bamberg und einmal eine Hochschule in Berlin. Деякі спеціальності, деякі навчальні програми викладаються у співпраці з іншими університетами. Ви можете побачити тут на сайті зазначений університет Бамберг та університет прикладних наук Берліна. Okay, unser Auftrag, oder wir sehen unseren Auftrag so, dass wir unseren Studierenden mitgeben, dass sie sich in ihrem Berufsleben auch engagieren und sozial verantwortungsvoll handeln. Наше завдання як навчального закладу ми вбачаємо у тому, щоб навчити студентів відповідально працювати за своїм фахом та також нести соціальну відповідальність. Genau, unsere Herangehensweise ist, wie schon gesagt, eine sehr praktisch oder praxisorientierte Herangehensweise. Das zeigt sich auch, dass unsere Bachelor-Programme alle ein verpflichtendes Praxissemester auch haben. Як я вже зазначав, наше навчання дуже практично орієнтоване. І це в результаті цього у нас обов'язковим є проходження практики. Und unser Fokus liegt auch immer wieder, was Sie auch sehen, immer wieder in der Zusammenarbeit und in interdisziplinären Herangehensweisen. І основний фокус, як ви бачите, ми покладаємо на співпрацю та міждисциплінарний підхід. Okay. Ein Bereich, in dem auch mein Bereich fällt, also in den Studierenden-Service. Один із відділів або секторів нашого навчання, де я також працюю, це студентська служба. Schon von Beginn des Studiums an wollen wir unsere Studierenden eng betreuen durch Mentorprogramme gleich zum Semesterstart. Від самого початку навчання ми намагаємося проводити кураторство над нашими студентами, супроводжувати їх, допомагати. Для цього існують різні менторські програми, менторські групи. Wir bereiten sie auch auf den Berufseinstieg vor, sodass wir sie zum Beispiel auch auf Assessment Center und andere Bereiche des Berufslebens dann auch vorbereiten. Ми готуємо наших студентів до професійного життя, і тому ми також під час нашої підготовки звертаємо увагу на тренування навичок для студентів, які будуть проходити оцінку так званому Assessment Center, це центр оцінювання знань та кваліфікації. Und dazu versuchen wir sie möglichst gut mit der Wirtschaft zu vernetzen, die auch unsere ein Deutschlandstipendium geben. Das ist ein kleines Stipendienprogramm, auf das Sie sich als Student bei uns bewerben können.
Da werden Sie von einer Firma gefördert. Крім цього, ми покладаємо дуже велике значення на співпрацю з економічними підприємствами. Наші студенти можуть отримати стипендію, тобто коли ви навчаєтеся в нашому вузі, ви можете подаватися на отримання стипендії, яку фінансують в даному випадку підприємства. Окей, zum Studentenleben ganz kurz. Коротко про студентське життя. Genau, wir haben verschiedenste Bereiche, die Sie, ja, wo Sie sich austoben können bei uns. Sie sehen von musikalischen hin zu sportlichen Aktivitäten, hin zu Menschenrechtssachen wie Amnesty International, haben wir also ein breites Angebot für Sie als Studierende außerhalb des Studiums. Поза університетське життя, да? Ви бачите, що ми пропонуємо дуже широкий спектр різних активностей для студентів, починаючи від музичних інтересів, для студентів, які мають музичні інтереси, студенти, які цікавляться спортом. Є також пропозиція для тих, хто цікавиться правознавчими питаннями, наприклад, Amnesty International. Тобто ви можете брати участь у різних напрямках. Okay, nun kommen wir ein bisschen unserem Forschungsprofil. Коротко розглянемо наші дослідження, профіль наших досліджень. Wir sind sehr an dem Thema Mobilität und Energie, neue Arten der Mobilität involviert. Wir haben einen Gesundheitsaspekt bei uns drin und einen Sensor- und Analysefokus bei uns. Ми дуже активно займаємося дослідженнями в галузі мобільності та енергетики енергоефективності. Для нас важливі такі теми, як нові типи мобільності, наприклад. Також ми займаємося питаннями охорони здоров'я і важливим сектором наших досліджень є спеціальна сенсор, das ist Sensortechnik. Це спеціальна сенсорна та аналітична техніка, тобто пристрої, сенсорні пристрої. Und dazu kommt noch Design, Design, Architektur und Bauingenieurwesen. Abgerundet wird das Ganze durch einen technischen Fokus auf künstliche Intelligenz. І додаткові теми, якими ми займаємося, це дизайн, архітектура та будівництво. І на завершення все це завершують, на завершення також ще питання інформаційних технологій та штучний інтелект. Ja, nur ganz kurz, aber es gibt eben auch 7 Forschungsinstitute bei uns an der Hochschule, die eng mit der Hochschule verbunden sind. Und Sie sehen natürlich, die Fächer sind eng mit unserem Studienprogramm verbunden, sodass viele unserer Absolventen in diese Forschungsinstitute auch ja dann als Berufseinstieg auch wechseln können. Mhm. Наш університет тесно співпрацює із 7 науково-дослідними інститутами. Як ви бачите, по напрямку цих науково-дослідних інститутів, тематика їх досліджень дуже щільно пов'язана із тематикою нашого навчання. І через це наші студенти дуже часто потім можуть продовжити професійне життя працівниками в цих університетах, в цих науково-дослідних інститутах. Okay, und als letzter Teil der Präsentation erstmal stelle ich Ihnen ganz kurz unser Projekt Creapolis vor.
І остання частина моєї презентації. Я хочу зараз коротко представити вам нашу концепцію Креаполіс, називається. Gegliedert in drei Richtungen, die mit den Schlagworten Connect, Create, Innovate betitelt werden. Ця програма, вона поєднує три основні напрямки, які мають назви Connect, Create, Innovate, тобто поєднувати, створювати та знаходити інновації. Connect in diesem Fall soll bedeuten, dass wir uns mit der regionalen Wirtschaft, aber auch Bevölkerung eng verbinden wollen und da Impulse aus der Bevölkerung auch aufnehmen, aber auch an die Bevölkerung geben. Це означає, поєднувати означає, що ми покладаємо дуже велике значення, ми надаємо дуже велике значення стосункам і в регіоні та стосункам із населенням регіону. Ми бажаємо отримувати якісь нові імпульси від регіона, але і в свою чергу давати щось нашому населенню і нашому регіону. Create als zweiter Punkt soll bedeuten, dass unsere Studierenden, Mitarbeitende, aber auch alle Menschen aus der Region eine große Werkstatt nutzen können, in der sie verschiedene Ideen ausprobieren können und da einfach neue Ideen einfach mal ausprobieren können. Create, тобто створювати щось, ми надаємо цьому слову таке значення. Наші студенти, наші співпрацівники та різні люди, які проживають в нашому регіоні, вони мають можливість у такій спільній майстерні знаходити якісь різні ідеї, випробувати різні ідеї та обмінятися думками. Окей. Okay, und genau, zuletzt Innovate, also die Möglichkeit, dass das Wissen, was hier in der Hochschule generiert wird, auch an die Bevölkerung kommt und andersrum auch, dass wir aus Bevölkerung und aus Wirtschaft Impulse im Bereich der Forschung aufnehmen können. Mhm. І інновації, тут ми намагаємося ті знання, які генеруються тут в межах нашого університету, передавати, якось ділитися цими знаннями із населенням, із підприємствами в регіоні і в свою чергу отримувати якісь імпульси для себе. Окей, jetzt möchte ich Sie ganz kurz mitnehmen auf eine andere Seite zu unserer Homepage. Ich schicke Ihnen den Link auch gleich mal in den Chat. Шановні учасники, пан Еркенбрейгер пропонує зараз разом спільно переглянути сторінку, домашню сторінку університету. Він вам кинув в чат. Подивіться, будь ласка, лінк на сайт університету. Okay. Ich hoffe. Я сподіваюся, ви можете бачити вебсайт. Okay. Sehen Sie die gerade? Ви бачите все, я сподіваюся. Ich sehe die Antwort. Okay. Ja, es gibt Antworten. Ja, die sehen. Okay, super. Das ist unsere englischsprachige Webseite, die kann ich Ihnen empfehlen. Sie finden unter Academic Studies hier auch alle unsere Programme aufgelistet. Це англійськомовна версія вебсайту нашого університету. Я вам хотів би саме її порекомендувати. Бачите, тут ліворуч ви можете прочитати про різні освітні програми нашого університету. Ich weiß nicht, wie Ihre Sprachkenntnisse sind, ob Sie, welches Level Sie vielleicht in Deutsch haben. Wie schon gesagt, unsere Bachelor-Programme sind auf Deutsch unterrichtet. Wenn Sie in Englisch gut sind oder sehr gut sind, könnten Sie bei uns zwei internationale Master angehen.
Я не знаю, яким рівнем іноземних мов ви володієте. Як же я вже сьогодні зазначав, усі бакалаврські програми у нас складаються на англійській мові. Якщо ви дуже добре володієте, вибачаюсь, на німецькій мові. Якщо ви дуже добре володієте англійською мовою, то в нас є для вас, можуть вас зацікавити, дві магістерські програми англійською мовою. Це Окей. Ein Master im Bereich Analyse und Messtechnik und Sensortechnologie. Це магістерська програма, аналітичні інструменти, інструменти для вимірювання та сенсорні технології. Und der andere Master wäre ein Moment. Financial Management, ein MBA-Programm. Інша спеціальність магістерська – це фінансовий менеджмент. Це програма з освітнім рівнем MBA, Master of Business Administration. Да? Und es ist wichtig zu bemerken, dass die beiden internationalen Masterstudiengänge Gebühren kosten pro Semester, aber unsere Bachelor-Studiengänge keine Studiengebühren kosten. Слід підкреслити, слід зазначити, що оці дві спеціальності магістерські, міжнародні, з англійською мовою, вони є платними, але всі бакалаврські спеціальності, вони є безкоштовними. Genau, hier müssen Sie bloß eine geringe Semestergebühr bezahlen von ca. 100 Euro. Das ist für die Studierenden-Services vor Ort. В інших на бакалаврських спеціальностях ви маєте сплачувати лише невеличкий так званий студентський внесок, який іде на в сервісну службу, ну, для розвитку університету. Okay, und ja, zum Abschluss unserer kurzen Präsentation möchte ich Ihnen ganz kurz unsere schöne Stadt Coburg einmal auch mit ein paar bewegten Bildern zeigen. І на завершення нашої короткої презентації мені дуже б хотілося представити вам наше чудове місто Кобург у якихось у парі таких живих рухомих відео. Genau. Also hier sehen Sie erstmal unser Wahrzeichen, die Feste Coburg, eine alte, ja, eine alte Festung direkt oberhalb der Stadt. І тут на цьому фото ви можете побачити символ нашого міста, це фортеця міста Кобург. Coburg ist auch verbunden mit dem englischen Königshaus. Ein Prinz unserer Stadt war verheiratet mit Queen Victoria. Місто Кобург, воно має стосунки із англійським королівським двором. Принц нашого міста колись був одружений з англійською королевою Вікторією. Und nun ganz kurz nochmal zu unserer Stadt Coburg, also die Webseite der Stadt. Und da haben Sie Eindrücke, wie es bei uns aussieht. І ось коротко на вебсайті нашого міста тут таке інформаційне відео для того, щоб ви могли побачити трошки, як виглядає наше місто. Okay, ich werde auch den Link Ihnen gerne in den Chat schreiben. Отже, з презентацією ми завершили. Давайте, будь ласка, перейдемо тепер до обговорення питань, які ви написали в чаті. Okay, und ich kehre noch einmal zurück zu der Präsentation. Eine Sekunde. Я повернуся до презентації. Jawohl.
Okay, ja, das war jetzt, ja. Es gibt hier viele Fragen. Ich werde ja vielleicht. Ich würde nur ganz schnell noch die letzte Folie, nur ganz kurz den Kontakt. Ah, okay. Хвилиночку, сейчас зараз ще останній слайд і я бітю. Genau. Wie gesagt, das war's schon in der kurzen Präsentation, halbe Stunde. Ich glaube, das ist okay. Jetzt haben wir noch genügend Zeit für Fragen. Bitte notieren Sie sich gerne auch meine Kontaktmöglichkeiten hier in Coburg, falls Sie später auch noch weitere Fragen haben sollten. Отже, в короткій презентації я намагався дати вам такий стислий огляд інформації по нашому університету. На останньому слайді ви бачите зазначені мої контактні дані. Будь ласка, запишіть їх собі. Ви можете звертатися до мене у разі виникнення якихось питань. Vielen Dank. Und nun gerne zu Ihren Fragen. Дуже дякуємо. А тепер перейдемо до ваших питань. Шановні учасники, я зараз буду перекладати пану Еркенбрехеру ваше питання. Also die erste Frage. Ob man für die Immatrikulation an Ihrer Universität ein Portfolio von kreativen Arbeiten für bestimmte Studiengänge dann braucht? Wenn ja, dann, Moment, wenn ja, auf welche Weise kann man irgendwie die Fragen auf den Bildschirm dann bringen? Sie sehen ja meinen Bildschirm komplett, ne? Aha, показать список. Dann müssen Sie dann zeigen die Liste von. So, jetzt. Also wie gesagt, die Frage ist, ob man ein Portfolio mit kreativen Arbeiten dann irgendwie vorlegen muss, so, um an bestimmten Studiengängen studieren zu dürfen. Ja. In der Regel wollen die Universitäten sicherlich ein Portfolio mit originalen Arbeiten, zum Beispiel eine Mappe mit Zeichnungen oder mit Bildern sehen und so weiter. Und es ist klar, dass es schwierig ist, einige Mappen mit Präsentationsmaterialien vorzubereiten. Und wie wird diese Frage an Ihrer Universität gelöst? Könnte man zum Beispiel also Portfolio mit elektronischen Kopien dann vorlegen und am Vorstellungsbesprech erscheint man dann mit Originalen? Ja, genau, das kann man. Wir haben drei Studiengänge, in denen das relevant ist. Das ist Architektur, Innenarchitektur und Produktdesign. Так, ви праві. Для певних спеціальностей дійсно потрібно представляти свої напрацювання. У нас є три спеціальності. Це архітектура, внутрішній дизайн і дизайн продукції. Це ті спеціальності, де вам потрібно надавати портфоліо. Und hier bewerben Sie sich bei dem Studiengang mit Ihrem digitalen Portfolio und es gibt einen Eignungstest, den Sie auch bestehen müssen. Ja. В даному випадку ви подаєтеся під час подачі подавання документів, ви надаєте електронне портфоліо, портфоліо з цифровими своїми матеріалами, і потім необхідно пройти так званий тест на придатність, тобто перевіряються ваші професійно-креативні навички. Okay. Ja, die nächste Frage. Befinden sich die Fakultäten weit voneinander? Nein, die meisten Fakultäten sind hier auf dem zentralen Campus Friedrich Streib. Ні, відповідь на питання, факультети знаходяться далеко одне від одного. Ні, факультети знаходяться переважно в межах головного кампусу.
Also das ist unser zentraler Hauptcampus. Und der Campus Design ist ungefähr einen Kilometer entfernt hier in der Stadt. Це наш центральний кампус, а кампус дизайну, він знаходиться приблизно на відстані 1 кілометр від нас. Und an den Standorten in Kronach haben wir 2 Studiengänge und in Lichtenfels einen. Also nur wenn Sie diese einzelnen Studiengänge studieren, sind Sie dann weg. У нас є лише 2 факультети у містечку Кронах. Пам'ятаєте, було під час презентації місто Кронах і одна спеціальність у місті Ліхтенфельс. Тобто ви будете не в Кобурзі знаходитися лише тільки, якщо ви оберете ці спеціальності. Okay. Können Sie bitte detaillierter über den Studiengang Shaping the Future, also Zukunftsdesign, ja, erzählen? Zukunftsdesign, ja, genau. Mhm. Kann ich, könnte ich, aber das ist ein sehr umfangreiches Projekt oder eine umfangreiche Möglichkeit, die Sie da haben. Так, я міг би розповісти, але розумієте, це дуже такий обширний, досить масштабний проєкт, і там дуже багато можливостей, які він має. Entscheidend ist hier, dass in Zukunftsdesign interdisziplinäre Fächer zusammenkommen und Probleme lösen, die aus, also in Projekten mit der Wirtschaft zusammen erarbeitet wurden. Вирішальне значення тут має те, що тут викладаються міждисциплінарні науки, які вирішують проблеми, визначені у співпраці із економічними підприємствами. Und Sie sind da in Zukunftsdesign auch sehr viel in Projekten oder in Projektarbeiten eingebunden. Das ist weniger jetzt ein Studium, bei dem Sie jetzt klassisch eine Klausur schreiben und lernen, sondern da ist viel Projektarbeit gefragt und die wird auch benotet. Особливістю цієї спеціальності є також велика кількість проєктної роботи. Тобто, навчаючись, ви постійно залучені у виконання різних проєктів. Це навчання, воно відрізняється від класичного навчання, де ви більше там сидите на лекціях та пишете курсові роботи. Проєктна робота тут має важливе значення і дуже потрібна. Ich kann nur empfehlen, über unsere Webseite zu gehen und da auch mal die Kurse zu suchen, auch vielleicht über die deutsche. Dort finden Sie unsere Studienbotschafter, unsere Ambassador, die studieren das gerade bei uns und mit denen können Sie gerne Kontakt aufnehmen, wenn Sie Fragen haben, konkret zu einzelnen Fächern zum Beispiel. Я би рекомендував вам відвідати сторінку нашого університету. Там у нас є такі амбасадори нашого університету. Тобто, ну, це студенти, які навчаються, і можна з ними сконтактувати, і вони тоді більше нададуть інформації, більше розкажуть, так би мовити, із перших вуст, ну, про що вони, що вони роблять, як вони навчаються. Guten Tag, ich studiere jetzt an einer ukrainischen Hochschule und würde gerne dann in eine deutsche Schule, Hochschule wechseln. In der nächsten Zeit bekomme ich die Stadt, also werde ich Staatsbürgerin. In Deutschland, so viel ich verstehe. Und ich würde gerne wissen, ob ich dann von einer anderen Uni in eine andere wechseln kann, darf und was brauche ich dafür? Also ja, es ist möglich, dass Sie wechseln zu uns. Wenn Sie schon mehr als ein Jahr studiert haben, dann gibt es die Möglichkeit, dass Sie da zu uns in die Hochschule Coburg wechseln. Gibt es. Gibt es, ja, aber die Möglichkeit, das Problem ist vielleicht der Sprachnachweis. Also, weil Sie brauchen B2 in Deutsch, um in einen regulären Bachelor reinzukommen.
Так, є можливість перевестися до іншого, ну, до з українського вишу до Коборського університету, якщо ви вже провчилися декілька семестрів в українському університеті. Головна складність в тому, або проблема в тому, що ви маєте, повинні мати підтверджений рівень знання німецької мови, підтверджений сертифікатом, мінімум B2. Aber ich kopiere Ihnen das gerade mal, auch für den Chat. Я зараз скопіюю вам і також в чат викладу. Genau, das Studienkolleg, das hier auch auf unserem Campus ist, bereitet Sie vor für das Studium in Deutschland. Dafür brauchen Sie ein B1-Niveau, um dann praktisch auf B2-Niveau zu kommen, ein Jahr Studienkolleg und dann zum Studium zu uns. Значить, я вам там скинув посилання. Це посилання на підготовчий навчальний коледж. Для того, щоб бути прийнятим у коледж, потрібні знання німецької мови на рівні B1. Ви навчаєтесь один рік у коледжі, тобто довивчаєте німецьку мову, і тоді у разі отримання рівня B2 ви можете бути зараховані вже на регулярне навчання. Так, nächste Frage. Was kosten die englischsprachigen Programme und ob man eine bestimmte Ermäßigung erhalten kann? Ermäßigung ist immer schwierig. Ну, із знижкою, на жаль, складно, переважно складно. Da müssen alle das Gleiche bezahlen und das ist so ungefähr um die 3000 Euro pro Semester. Всі повинні сплачувати одну і ту саму суму, і це приблизно 3000 євро на семестр. Aber gerade für den MBA ist das, wenn man das vergleicht mit anderen MBA-Programmen, ist das verhältnismäßig günstig. Але якщо порівняти нашу цю програму з іншими програмами MBA, то можна сказати, що це така вигідна ціна. Так, наступне питання. Nächste Frage. Welche Vorteile hat Ihre Universität gegenüber anderen Hochschulen Deutschlands? Provokative Frage. Ja, aber sehr gut. Sehr gut. Also ein Vorteil ist mit Sicherheit, dass wir diesen starken Praxisbezug haben, dass wir keine rein theoretischen Informationen an Sie geben und die abfragen, sondern das, was Sie bei uns lernen, hat auch was mit der realen Welt zu tun. Головною перевагою, я так вважаю, нашого університету є практична орієнтованість навчання. Ви отримуєте у нас не виключно теоретичне, голу теорію, як кажуть, да? У нас є дуже тісний, щільний зв'язок теорії і практики. Und dazu kommt meines Erachtens auch noch, dass wir recht klein sind. Das hat den Vorteil, wir sind sehr familiär, sehr serviceorientiert. Sie werden hier sehr gut betreut. Wie schon vorhin gezeigt, das Professorenverhältnis ist sehr gut. Und somit haben Sie auch, gerade weil es so eine kleine Einrichtung ist, haben Sie trotzdem, glaube ich, sehr gute Betreuung hier. Ja. Ну, і ще одною перевагою, з моєї точки зору, є те, що наш університет не дуже великий університет, і це з певної точки зору є перевагою, тому що у нас тут така сімейна атмосфера, наші співробітники, наші викладачі опікуються студентами, допомагають їм. Як я вже зазначав, сьогодні у нас дуже хороше співвідносини, відношення кількості викладачів на кількість студентів. Тобто в нашому вузі студенти відчувають себе
комфортно. Угу. Так, наступне питання. Braucht man für die Immatrikulation, um an der Uni immatrikuliert zu werden, braucht man ein Sperrkonto auf der Bank und wie groß ist die Summe, die auf diesem Konto liegen soll? Das ist eine gute Frage. Ich weiß, dass unsere Masterstudierenden aus dem Ausland ein Sperrkonto brauchen, ja. Leider muss ich in dem Fall sagen, es müsste ich nochmal prüfen, müssten wir nochmal schauen, wie viel und ob Sie das in dem Fall einreichen müssten. Vielleicht können die Kollegen von Byhost vielleicht mit einem Link weiterhelfen, wie das dann offiziell geregelt ist. Так, я дійсно знаю, що на деякі магістерські спеціальності, наприклад, студенти повинні мати закритий рахунок, але, чесно кажучи, я не впевнений, яка сума повинна на ньому лежати. Можливо, колеги із Byhost можуть дати якісь посилання для того, щоб ви могли прочитати більш детально щодо вимог. Hat sich das gerade im Chat geklärt? Nächste Frage. Guten Tag. Welche Dokumente braucht man im Allgemeinen für die Immatrikulation? Also, wie sehen die Bewerbungsunterlagen aus? Also die wichtigste Dokumentation für ein ausländisches Zeugnis ist bei uns eine Vorprüfung, die wir über die Firma Uni Assist laufen lassen. Die Prüfung ihres Zeugnisses. В першу чергу для нас головним є перевірка ваших документів платформою або фірмою Uni Assist. Uni Assist проводить перевірку ваших документів. Ja, aber die Frage war, welche Dokumente? Welche Dokumente? Also genau, also die Prüfung von Vorprüfung von Uni Assist, die VPD heißt die. Dazu brauchen Sie noch Kopien Ihres alles in digitaler Form, Ihres Abiturzeugnisses, Lebenslauf, eine Passkopie. Das sind so die Sprachnachweis. Шановні учасники, для вступу критерії, в принципі, однакові, це я від себе додавала. Значить, зазвичай Uni Assist перевіряє у цифровому форматі, ви повинні зібрати таку папку з документами. Ну, по-перше, це документи про навчання, тобто це шкільний атестат, або якщо ви навчалися в університеті, там якісь ваші документи. Потім особисто документи. Це копія паспорта, ви повинні написати автобіографію, крім цього повинна бути фотографія, спочатку цифрова, а потім вже оригінальна. І, звичайно, це підтвердження знання іноземної мови, тобто мовні сертифікати. Was können Sie empfehlen? Könnten Sie empfehlen, wenn der Schulabgänger, wenn der Studienbewerber sich noch nicht für einen Studiengang entschieden hat? Zum Beispiel dem Studienbewerber gefällt Innenarchitektur oder auch Produktdesign. Sie in ihrer Uni haben Sie gerade diese zwei Studiengänge. Wäre es möglich, zum Beispiel das Studium in einem Studiengang aufzunehmen und dann in einen anderen Studiengang wechseln? Also grundsätzlich besteht schon die Möglichkeit, dass man wechselt, ja. Das müsste natürlich dann halt in dem Fall geprüft werden. Also die Studiengänge sind nicht gleich, sondern es ist schon was Verschiedenes. Wenn Sie wechseln wollen, dann würden Sie den einen abbrechen und das andere beginnen. Und das müsste man einfach dann schauen, ob Sie da einfach wechseln können oder ob Sie da wieder bei Null anfangen müssen.
Принципово можливість перевестися на іншу спеціальність є, але звичайно це спеціальності споріднені, але все одно вони різні, тому необхідно завжди в конкретному випадку буде проводити, ну, буде перевірятися, тобто що вам ще потрібно доскладати, які іспити чи довчити, і чи взагалі можливо, чи взагалі це буде можливо. Lieber Herr Erkenbrecher, ich muss mich leider verabschieden. Ich muss dann zur nächsten Uni, also ja, in 4 Minuten beginnt. Ja? Ja. Deshalb, wenn Sie dann auf Englisch vielleicht beantworten können, die Fragen einige, oder vielleicht hilft jemand mit der Übersetzung. Aber ich muss mich verabschieden. Ja, ja, verstehe ich. Alles klar. Vielen, vielen Dank Ihnen auf jeden Fall. Ja. Ich bleibe noch ein bisschen in dem Kanal. Шановні учасники, я виходжу із цього каналу і переходжу на канал іншого університету. Пан Еркенбрехер ще залишиться декілька хвилин. Можливо, він на англійській мові, хто може поставити запитання на англійській чи на німецькій мові, то, будь ласка, спілкуйтеся. Дякую всім. Yes, it's right. So, I remind you, you have 3 minutes now. If you need a little help, I will help you translate a few questions. Mm-hmm. Let's answer this one, I think. So, is it possible to go not on the first year of bachelor program, even you completed a few bachelor years in Ukraine university? It's possible. It's possible, but you have to, when you apply, you have to give your credits that you have already earned in university, and we check them, and we decide if you can put you into semester 2 or 3 or not. And that's really difficult to say before we had a look at the credentials. Так, така можливість є, однак будуть перевірені кредити, назви предметів, спеціальностей, щоб подивитися, чи можна вас перевести на відповідний рік, чи ні. Це вирішується кожного разу у індивідуальному порядку. All right, and let's answer the last one, I think. Mm-hmm. About the translation. Was it that? Yeah, we need an official translator that he signs this document and says it was officially translated to German. In some cases, we can accept English, but you'll find this information when you go on the apply website, our website, and you check, you have to register and you put in all the documents, and then you see which kind of documents you need. And you can come back and forth to your account when you apply at Kubo. Так, треба офіційна нострифікація, бажано на німецькій мові, і перевіряйте, будь ласка, на сайті вступу більш детальні вимоги до нострифікації цих документів. All right, I think we run out of our time for this yes. presentation. Thank you very much. You're welcome.